З початку року в Слов'янську в дворах багатоповерхівок встановили 10 дитячих майданчиків. Днями ще два густонаселених мікрорайони отримали сучасне яскраве приладдя для ігор. У дворі будинку номер 51 по вулиці Кум'яхова на нові гойдалки очікували декілька років. Колись тут був майданчик, але з часом він перетворився на металобрухт. Раніше у нас була тільки одна качеля, і то вона була дуже висока і опасна для дітей маленьких. Тепер тутешні дітлахи матимуть організоване місце для розваг. Зараз все добре, все отлично. Діти дуже щасливі, довольні. Внуки мої будуть кататися. Ще одне урочисте відкриття дитячого майданчика відбулося в мікрорайоні Артема. Його звели поруч з управлінням праці та соціального захисту населення. Тут завжди багато дітей, адже поблизу кілька шкіл. Площадка хороша, молодці, звісно, що поставили, але для такого мікрорайону маленька. Тому що скоплення дітей будуть, садиків ведуть дітей з домів. А так площадка дуже хороша. Дітям подобається. Аля, подобається? Да. Здесь тепло і уютно. Спасибо большое. Загалом у Слов'янську, Олександрівському та Слов'янському районах громадська ініціатива «Наш регіон» запланувала будівництво 18 сучасних дитячих майданчиків, зокрема 10 у Слов'янську. Ну, это то немногое, что мы можем сделать, показав такой символический вклад в город, начав масштабную работу по тому, чтобы сделать город удобным для жизни.